Він на свободі. Досі ганяє на автомобілі, погрожує родичам загиблих і намагається підкупити активістів. ДТП за участі колишнього харківського прокурора Максима Марченка трапилося майже одразу після резонансної аварії за участі Олени Зайцевої Геннадія Дронова у жовтні 2017-го. Та якщо там обидва учасники ще у лютому отримали по 10 років тюрми, то в процесі колишнього прокурора, до якого не прикута увага преси, вироку досі не ухвалено. В цій справі також чимало питань до правоохоронців та суду. В ДТП загинули два брати, в автомобіль яких на великій швидкості врізався БМВ Марченка. Чи є шанси, що колишній прокурор таки отримає справедливе покарання, розкаже наша Тетяна Дицяк. Саме тут, на околиці Харкова, восени 2017-го, колишній харківський прокурор Максим Марченко за кермом БМВ на шаленій швидкості врізався в Славуту, в якій їхали брати Шатохіни. З важкими травмами їх госпіталізували, та врятувати постраждалих не вдалося. Марченко своєї провини не визнав, а родичам пригрозив – добиватимуться правди, пошкодують. Він мені сказав, якщо ти не перестанеш, ходіть в прокуратуру, і к слідувателю, я твоїй сім'ї, твоєму адвокату устрою такі проблеми. Максим Марченко до 2011-го працював прокурором у Харкові. Потерпілі скаржаться, він одразу начебто почав замітати сліди. В момент ДТП він був геть п'яний, про це говорять одразу кілька свідків. Не телефонував до швидкої, навіть не підійшов до авто постраждалих, натомість скрутив номер зі свого БМВ і намагався втекти з місця аварії. Явно було, во-первых, візуально, що чоловік, ну, в стані його, ну, неадекватне, ну, тобто не трезво. І второе, що я услышал, ну, вот запах, сильний запах дорогого или коньяка, или віскі, что-то такое. Вот. Марченко повзав, ховався у хащі, бився і кусався, аби втекти. Його утримували очевидці. Забрав чоловік, який представився прокурором. На цьому відео видно, батько забирає речі з машини, які могли бути речовими доказами. Хороший ваш син, да? Ваш син тільки що людей чуть не вбив. На четвереньках з машини виліз. З місця аварії Марченко поїхав до приватної лікарні, каже представник потерпілих, а наступного дня прийшов до поліції вже тверезий і заявив, з місця аварії не тікав, поїхав, бо били. На сьогоднішній день не встановлен пасажир БМВ, который ехал с Марченко, и, возможно, сотрудник прокуратуры, который Марченко забирал в пьяном состоянии с места ДТП. Также недопрошены врачи, которые могли очистить кровь Марченко. Єдиний свідок, що бачив момент ДТП з автомобіля «Опель», неочікувано змінив свідчення. Спершу чоловік твердив, що БМВ Марченка на швидкості 150-170 км на годину обігнала його авто і врізалася в Славуту. Пізніше, що легковик міг неочікувано виїхати з узбіччя. Марченка не позбавили права керувати машиною, його випустили з СІЗО під заставу, постраждалі скаржаться на тиск на свідків і навіть активістів та спроби підкупу. Марченка хоче отримати те, що він хоче там отримати на суді, як воно там по закону у них, тут без вашого присутствия. Це реально чи ні? Не зовсім вас зрозумів. Можна для того, щоб ви не присутствували. Цей чоловік хотів матеріально надати матеріальну вигоду взамін на те, щоб наша громадська організація відпустила, скажімо так, громадський контроль, послабила у справі. Сам Марченко твердить, що п'яним не був, винним є не він, а водій Славути. Мені не повторюватися не потрібно з даного питання. Ви приходите до нас до судового засідання, і коли буде ця стадія відповідно судового процесу, ви мою позицію будете вислухати. У процесі вже змінилося три судді. Засідання призначають раз на кілька місяців. Прокурор той самий, що у Зайцевої, поводиться як адвокат Марченка, а не обвинувач, кажуть потерпілі. Сьогодні тут, у Московському суді Харкова, мало відбутися чергове засідання у справі, але його перенесли аж на жовтень. Потерпілі зневірилися. Суд дедалі перетворюється на фарс, а надії на те, що Марченка врешті покарають, все менше. З нами Максим Марченко пообіцяв зустрітися наступного тижня, а родичі загиблих вже готують звернення до Генпрокуратури і президента України з вимогою забезпечити їхнє право на справедливий суд. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV.